Слава Ісусу Христу, Отче Василю, сьогодні Миколая, чи можна сьогодні працювати, наприклад, заливати стяжку. Знаєте, таке дуже гарне запитання, навіть не знаю, що вам казати на то запитання. Чи можна заливати стяжку? Якщо були в церкві, то можна, а як не були, то... Ну, що я буду казати? Дивіться, сьогодні є свято спомену походу з Чесним Христом. Сьогодні мучеників Макавеїв. Сьогодні там мак посвячує чи ще щось. Макавеї до маку нічого не мають ніякого відносину. Мака то кувалда. Перекладі з грецької, а не мак. Так що, я не знаю, хто то попридумували, але я не знаю, щоб на Маковею мак світити, бо тому що слово подібне. Чи є то свято, чи нема. Ну, хто святкує для того свято? Навчіться так. Якщо для вас свято, святкуйте. Як для вас не свято, не святкуйте. Розумієте, ціле життя пройде, були малі, мама за вас все вирішувала. Стали великі, за вас все начальники вирішують, а то, що в житті, то ще священники за вас вирішують. І ви так ціле життя прожили, ніяких рішень не приймали, та й виходить, що вас нема за що ні карати, ні нагороджувати. Бо ви нічого самостійно не зробили. Робіть помилки, виправляйтеся, робіть кроки від себе. Сумнівається, старайтеся сумніву сунути, тобто старайтеся мати участь у житті Божому, в житті соціальному, в житті церкви, щоб ви були якось десь активні. А це все за вас всі мають вирішувати. То йти мені чи не йти, то святкувати чи не святкувати. Та хочете святкувати, хочете не святкуйте. Ви маєте всі календарі, відкриваєте календар, бачите, з червоним, все, значить свято. Бачите, що сьогодні почався піст. Хтось хоче пости, хоче не пости, то ваша справа. Церква вас не буде заставляти. Церква вам каже, що є рід бісів, які виганяються постом і молитвою. Хочете їх позбутися, хочете наповнити себе молитвою і постою, щоб оті демони не мали там місця, моліться і постіть. Не хочете, то й не моліться.